Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 грудня. Сьогодні у випуску. Сесії на 2 години, стабільна депутатська більшість і жодних скандалів з адміністрацією. Володимир Токар дав першу прес-конференцію. Чи потрібні нові будови у центрі Сум? Всі за і проти торговельного комплексу навпроти Кафедрального собору. Народний імпічмент голові Верхньосировицької сільської ради оголосила громада. Чого вимагають люди? Першу прес-конференцію дав друге обраний на посаду голови Сумської обласної ради Володимир Токар. Про справи партійні, нові конфігурації в роботі депутатського корпусу та перші кроки на посаді – далі у сюжеті. Володимир Токар вдруге в кріслі очільника депутатського корпусу Сумщини. І хоч фактично півдня на посаді, зразу хоче розставити всі крапки над «і». Чому з усіх депутатів облради обрали саме його? Собралось більшість здравомислящих людей, і ми якби переобрали председателя обласного совета. Работать я вмію, повірте мені. Я зроблю так, щоб буде рада працювати чітко. В этом и есть умение пропетлять между всеми, чтобы все остались довольны. Ясно, понятно. Обещать то, что ты не можешь сделать, я в жизни не пообещаю. Все это об этом знают. Если я могу, значит, я буду догрызать то, что я пообещал. Если не могу, я сразу говорю, что этого не могу, это невозможно. На эту тему больше разговаривать я не буду. Все это об этом знают. Хуже будет, если ты наобещаешь, а потом будешь не знать, что будешь прятаться, ховаться или что. Ну, такого быть не может. Місцева політика – мистецтво компромісів, але на єдиній основі – відстоювання інтересів Сумщини. Новий керівник певен – об'єднати вдасться всіх, навіть політичних опонентів. Партійні справи, як і партійна конкуренція, має залишитись поза депутатською залою. У кожній фракції є люди, які готові працювати для області. Депутатський корпус буде мати стабільне більшість. В залі всі однакові, всі депутати однакові, незалежно там в бюджеті, в БПП. Воля народу чи там радикали. Більше 2 годин сесії більше не будуть проходити. З апаратом обласної ради, говорить Володимир Токар, уже зустрівся. Кадрові питання обміркував. Бере тих, хто вміє працювати, помічників попереднього голови біля нього не буде. На мою думку, допустим, кое-кого треба поміняти для того, щоб краще працювала обласна рада. Я не буду приміру проводити, ви самі все побачите. Дайте мені все, в усьому розібратися. Помощник у меня уже есть, он Шаповал Валентина Михайловна. Она будет у меня помощником Валерий Николаевич Толбатов. Это, как бы сказать, наш самый, наверное, опытный депутат. Від квотного розподілу депутатських комісій між різними фракціями в Раді подітись ніде. Але щодо їх розподілу Володимир Токар озвучує тверду позицію. Професійність – це критерій номер один. Погоджуватимуть спільно за участю всіх депутатів. Але кандидат на виліт уже є. Я не знаю, какие договоренности были там у предыдущей головы, но таково. Давайте сейчас у нас сапожники начнут людей лечить. Это то же самое. Для меня это так. Там должен четкий профессионал быть. Задаешь вопрос, человек не знает. Ну как? Ну, у меня такого быть не должно. Есть квотный расподел комиссий. Никто не оставит комиссию, там, допустим, свободы без комиссии. Партию, ну как бы, фракцию свободы без комиссии. Но она не будет бюджетная. Це я однозначно. Найперше завдання – обласний бюджет. Його треба зверстати до 15 грудня. Далі копіткий аналіз діяльності комунальних підприємств і відстоювання інтересів місцевих виробників. Огромніша відповідальність лягла на наші плечі з цим відміною тендер на 4 мільярди. Якщо там нічого не буде рішатися, я буду призивати депутатів і, мабуть, в історії України такого не було. Ми поїдемо самі там мітингувати і блокувати. Ми привлечемо до цього увагу і президента, мабуть, і кабінету міністрів. Чому так відбувало? Це бюджетосодержащий, це наша взагалі гордість, завод Фрунзе. Я готовий на крайні радикальні міри. Позиція чітка і щодо єдиної лінії співпраці з облдержадміністрацією. З обласною адміністрацією у нас нормальні відносини, іного бути не може. Нас люди вибрали, а голову адміністрації поставили для того, щоб тут був порядок, було взаєморозуміння, щоб ми дивилися в одну сторону і працювали чітко і слажено. Ну, повторюся ще раз, я працюю не в адміністрації, а я працюю в обласній раді і буду завжди, як би сказати, підтримувати роботу депутатського корпусу.
Никаких скандалів ви теж з головою не увидите. Значить, в усьому колегіальні рішення, аби всі депутати і фракції брали відповідальність на себе. Одне із найскладніших – ситуація з обласним тижневиком Сумщина, яку слід вирішувати негайно. Поки що, каже Володимир Токар, йому належить виконати рішення суду, яким на посаді поновлений екс-головний редактор Сергій Моша. Але пообіцяв зустрітись із колективом найближчими днями. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Сумщина успішно пережила перший снігопад. Не дивлячись на значні опади, посадовці звітують – обмежень руху транспорту не було. Запевняють, до можливих надзвичайних ситуацій готові, технікою і ресурсами забезпечені. Вчасні прогнози синоптиків та скоригована робота на попередження, говорить начальник служби автомобільних доріг, дала свої результати. Спрацювали вчасно і набагато краще, ніж минулоріч, про що свідчить незначна кількість скарг. Практично вся техніка облавтодору була залучена при проходженні циклону для розчистки доріг державного значення. І ми бачимо, що там завдяки цьому не виникло ніде заторів, ми не закривали рух, не обмежували його, практично не було якихось чрезвичайних ситуацій. А в цей період при проходженні циклону на розчистки доріг місцевого значення, це більшість була зайнята тієї сторонньої техніки. За три доби дорожники використали майже 4 тисячі тонн матеріалу протиожеледиці. В цілому, говорять, ситуація в області стабільна. Не виявлені аварії на тепломережах, проїзд транспорту не обмежували. Ми попередили всі міські адміністрації і районні щодо погодних умов, які настануть на ці вихідні. З всіми відпрацювали. Ми моніторимо постійно із управлінням ЖКХ і районних адміністрацій, і міських адміністрацій. Теж ці питання на контролі. Я думаю, що таких якихось катаклізм, які відбулися за ці вихідні, ми не виявили. Я почув сьогодні, що десь не зовсім чітко спрацювали ровни. Ми цим питанням займаємося. За прогнозами синоптиків, найближчим часом відбудеться значне зниження температури. Знову очікують опади. Та в області запевняють, до будь-яких надзвичайних ситуацій готові. В області для ліквідації подібних заходів, а тому ж і стихійних лих, створено 223 аварійні бригади загальною чисельністю 1142 особи, 857 одиниць інженерної техніки та 49 пересувних енергетичних установок. Для забезпечення безперебійного руху транспорту 235 одиниць снігоприбиральної техніки дочільного підприємства «Сумський облавтодор» і може бути залучено за договорами 64 одиниці техніки від інших підприємств. Підготовлення 31 тимчасовий мандатчик для зберігання соляно-піщаної суміші. Працівники департаменту цивільного захисту обстежили умови проживання майже 17 тисяч одиноких людей. 5 тисячам надали допомогу продуктами харчування, твердим паливом і одягом. За потреби вже найближчим часом, говорять, готові відкрити більше 700 пунктів обігріву. Від епідпорогу захворюваності на грип Сумщину відділяє лише 10%. За попередній тиждень, говорить головний медик області, захворіло майже 8,5 тисяч осіб. Це вдвічі більше, ніж попередні 7 днів. 516 осіб госпіталізовано. Епідеміологічний поріг вже перевищений в місті Суми та в місті Конотоп, а також в 5 районах області. Це Липоводолинський, Нетрихарівський, Кутивський, Краснопільський та Великописарівський райони. Причому в Великописарівському районі підпоріг перевищений на 61%. Хочу також зазначити, що, на жаль, на цьому тижні ми мали летальний випадок від грипу. Помер чоловік 52 років в інфекційній лікарні. Причиною тому пізні звернення і супутня патологія. Тому вкотре нагадують, ніякого самолікування і термінове звернення при перших симптомах. Сьогодні 52 заклади освіти на карантині. Запас медикаментів в лікарнях, говорять, є. Тому вважаю, ситуація контрольована. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Зиму зустріли гідно. Так оцінюють якість очищення сумських доріг та вулиць у міськраді. Щоправда, визнають, звільнити від снігу вдалося не все місто. Також на парадній нараді в мерії говорили про карантин у школах. Детальніше – далі. Зима прийшла за розпорядком. У Сумах, які по всій Україні, засніжило з 1 грудня. В міськраді кажуть, з першим снігом впоралися, хоча й не 100%. Зима тільки почалася, у нас з вами вже перше випробування відбулося. Тому давайте, я в ручному режимі не хочу управляти, то
можна додатково, є можливості додатково вносити вулиці, які потрібно почистити. Також це стосується і приватного сектору. Є ще вулиці, які в ручному режимі мені прийшлося на вихідні давати доручення, щоб їх почистили. В мерії переконують, не виникло проблем із очищенням від снігу зупинок. То зупинок, ті, що закриті, закопаті рухом сервіс, вони вийшли. Гірші справи із зупинками, що знаходяться в оренді у підприємців. Міські інспекції з благоустрою кажуть, деякі не чистять роками. А скільки штраф за непочищену територію? От 850 для суб'єктів до 1700. Де у нас ще три суб'єкти з'явилися, які не реагують ніяким чином. Штрафуйте. Штрафуйте. А 1700 – це 1700. Один раз 1700, другий раз 1700. Кожен день штрафуйте. Кожен день. Приходьте, 1700 виписуй. Не почистив – 1700. Фото. І хай на виконавчий комітет приходять і пояснюють. В міському відділі охорони здоров'я говорять про велику кількість хворих на грип дітей. Кількість госпіталізованих щоденно зростає. На ранок знаходяться 343 хворих дітей, із них інфекційних 260 з даною патологією, 32 – це пневмонії, це вже іде як ускладнення. І за троє суток, у нас такого ніколи не було, поступило 133 дитини. Ми додатково вже розгорнули 95 ліжок і перепрофілювали практично всі відділення, крім одного педіатричного відділення, яке ми не можемо перепрофілювати. На сьогоднішній, тобто зараз для даної категорії хворих дітей, нас розгорнуто 210 ліжок по дитячій лікарні. На складну погодну та епідемситуацію відреагували ще в п'ятницю. В зв'язку з тим, що вже 22,5% учнів були захворілими на ГРВІ, то комісія прийшла до висновку, що необхідно оголосити карантин. Тому із п'ятниці було оголошено карантин 12 грудня дітям на заняття. В управлінні освіти сподіваються, що тижня карантину вистачить, аби видавництва нарешті забезпечили підручниками сумських школярів. Учні 4-7 класів міста Суми забезпечені на 90% підручниками. 10% не вистачає ще підручників. Залишилися два видавництва, які не довезли нам ще підручники – це «Генеза» і «Астон». Також мерії вирішили комплексно підійти до гідробалансу місцевих річок та озер. Не лише очищувати русла, а й займатися питанням підтоплення та водовідведення. До нас надійшли від СумДУ пропозиції про проєкт очищення річок. Так. Вартість цього проєкту приблизно 400 тисяч вони запросили, але ми зараз ведемо перемови, щоб цю суму максимально зменшити. Що будемо робити з басами, що будемо робити з підтопленням? На Тихорецькій. Тому давайте все ж таки комплексно підходити до цього. Ми сьогодні з вами повинні вести річ про що? Про гідробаланс. Не просто про очищення, а також і Чешка, і Дуровщина, всі озера, і підтоплення сюди треба включати. Може, це і буде 400 тисяч, але треба включати сюди підтоплення. Куди ми будемо дівати воду? А ось конкурсна комісія з визначення перевізників на міських маршрутах проведе перевірку підприємств, які вирішили брати участь у новому конкурсі. Посадовці з'ясують якісний та кількісний склад автопарку та визначать, кого допускати до участі в конкурсі. Анатолій Кравченко, Максим Ткачов, ITV. Магазини і ресторани за кілька метрів від головного храму Сум. Громадськість активно обговорює зведення нового торговельно-розважального комплексу навпроти Спасо-Преображенського собору. Мешканці соборної вже написали листа очільнику уряду із проханням зупинити будівництво. Архітектори ж продовжують відстоювати свою ідею. Усі за і проти у нашому сюжеті. Розробляти проект торгівельно-розважального центру навпроти Спасо-Преображенського собору почали у 2007-му. За рік, згадують мешканці соборної, забудовники розрили котлован і розібрали вимощення стіни житлового будинку. У результаті з'явилися тріщини і проблеми з опаленням. Десятки письмових звернень і зустрічей з владою результату не дали. Архітектура, ДАБІ, міська комісія, мер, губернатор, поліція. Де ще шукати правди, Володимир Шкіря не знає. Благодарен застройщику, проєктантам, кто работал над этим проектом. Я не лез, я благодарен чем? Они показали размер коррупции и размер, как выразить, нелюбви к своему городу
і покровительства друг друга. Проте думки містян і архітекторів різняться. Компанія-забудовник отримала усі необхідні дозволи і повинна продовжувати роботи, говорить Володимир Биков. Ціле покоління виросло з цим пустим виритим котлованом і заграждінням. Я був за те, щоб при будь-яких умовах цей об'єкт треба починати будувати. На минулому тижні міська інспекція архітектурно-будівельного контролю призупинила будівництво після позапланової перевірки. Щоправда, тимчасово. Провели позапланову перевірку і на підставі цієї розпочатої перевірки призупинили будівельні роботи. Терміном на 2 місяці. Це зі слів забудовника, їм необхідний цей час для того, щоб привести проєктну документацію, ті документацію, яку вони отримали від попереднього підрядника, привести відповідність, зробити так названу ревізію. Перевіряти законність наданого дозволу на будівництво управління не вповноважене, твердить Анатолій Довбня. Хоча досвідчені архітектори визнають, порушення є. Нарощується маса фланкіруюча. Оця висота вже 20 метрів. От, якщо... і 20 до 25 метрів, ось оця ось верхушечка. Оті от, скажімо так, ганки, крильця, вони виступають навіть за межу відведеної земельної ділянки. Крім того, говорить досвідчений будівельник Анатолій Єпіфанов, проект не відповідає архітектурному стилю історичного центру міста. В 1974 році був розроблений генеральний план міста Суми, який отримав державну премію при вже почти за розвалі Союзу Совміна СССР, за виконання генерального плану міста Суми. Не було нарушено 74 по 91 рік ні одного пункту, тому що комісія була серйозна, не така, як зараз, Блатова. І там було чітко написано в 74 році, в центрі міста ні один об'єкт новий споруджуватися не повинен бути. Дуже зберігано ліцо старої архітектури. У ситуації має розібратися особисто міський голова, впевнений почесний громадянин Сум. На місці Шкотловану радить створити сквер. Ресторанів у магазинів у центрі достатньо і зараз. Якщо може безобразно нарушати красні лінії, видвигатися куди попало, пристраювати, настраювати, вирішувати все, це саме страшне нарушення в житті діла архітектурного. Мер міста повинен зібрати всю цю конференцію свою і старих, і нових, і прийняти рішення, як я підказую. Це копеечні діла. Заказчик, забудовник, ні один, другий не винуватий. Вони виконують свою місію. Ідею створення скверу підтримали мешканці Соборної. Говорять, власники тамтешніх магазинів навіть готові посприяти фінансово. А ось міський голова і його заступники на обговорення забудови не прийшли, хоча й були запрошені. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Народний імпічмент голові Верхньосировицької сільської ради. Чи не вперше в історії місцевого самоврядування на Сумщині громада хоче позбути сільського голови, яка, на глибоке переконання людей, постійно діє всупереч інтересам селян. За недовіру сільському голові Верхньосировицької ради жителі сіл Стінки та Залізняк проголосували наприкінці листопада цього року. Люди обурені тим, що попри виділені з держбюджету кошти і понад 10 тисяч зібраних з кожного двора, шанс на газифікацію їх сіл зникає. За тиждень до сільського клубу у Верхній Сировиці збирається на загальні збори чимало людей. Однак уже на вході громаду чекає несподівана перепона. Наша Алла Миколаївна була завчасно попереджена, що сьогодні збираються збори по питанню ініціювання дострокового припинення повноважень сільського голови за народною ініціативою. Але на реакцію громади, на заяву громади, реакція сільського голови в тому плані, що вона заборонила нам сьогодні провести збори тут, в приміщенні сільського будинку культури. Сказала, що ремонт будинку культури, ремонт. Ремонт лише тільки в попередньому коридорі вхідному і в кімнаті реєстрації шлюбу. Зал засідань вільний, фоє вільне, чисто пішли. Бо думаємо, що ж це ж комунальна власність, це ж громади. Завклубу нервує. Сільський голова заборонила збори, тож вона може позбутись роботи. Мені сказали, що дозвіл, у них є дозвіл, що у вас немає дозвілу на проведення громадських зборів. Мною, як головою управління кооперативу, був направлений лист голови сільського совету Олександра Ніколаївна о том, що я просив би її представити нам зал для виборців Верхньосировицької ради для проведення мероприятий по поводу виявлення недовір'я голови сільської ради в зв'язку з газифікацією сіл і взагалі життя сіл.
Вчера пришло письмо о том, что глава сельского совета Алла Николаевна Александрова информировала меня о том, что она не может нас пустить в зал в связи с тем, что это поточный ремонт. Это стопроцентное злоупотребление. Идти против воли народа, опять же. Люди говорять, причини надумані і добре відомі жителям громади. Для того, щоб члени виконкома вивести із виконкомів сесій, вона обманула депутатів, обманула виборців, об'явила, що сесія проводиться закритою у будинку сільської ради, якоби у будинку культури йде ремонт. Ми створили комісію, зайшли в будинок культури, ніякого ремонту, ні поточного, ні запланованого не було. Возмущенню предела нету. Предела нету. Потому что она все делает для того, чтобы поднять все села, которые входят в Верхне-Сыроватский сельский совет, против нее. Вы посмотрите дороги. Дороги не чищены. Света нет. Не дай бог, скорая помощь нужна кому-то. Она ж не пройдет. А она распоряжается домом культуры. Ні совісті, ні ума, нічого нету. У залі практично немає вільного місця. Зібрались люди, яким не все одно, що робиться в нашому селі або в наших селах. Ви знаєте, ми перші прийняли, так сказати, таке рішення виразити недовір'я Олександровій. Авантюристка і аферистка. Натомість сільського голови пані Олександрової немає. Люди хочуть бачити депутатів та почути їх думку, що відбувається на території сільради. Проте із 22 депутатів у залі тільки четверо. Я не скажу вам, проти вони гранати чи за, але присутніми вони були зобов'язані бути, тому що всі знали. Тут громада, по-моєму, вирішує заходити в клуб, це громадське місце і збори повинні відбуватися не на вулиці ж людям стоять, а там сніг топтати. В селі немає головного бухгалтера та економіста. Живуть без світла, без доріг і ще є купа невирішених сільських проблем, говорять люди. Нам рекомендували обратитися в громаді о тому, щоб законним путем, в соответствии з статтею 79 закону про місцеве самоврядування, виказати недовіру. 7 числа, ви всі знаєте, буде день місцевого самоврядування. У нас ще 3 дні якраз є преподнести нормальный подарок человеку, который работает против народа. Это не мое мнение, это мнение наше общее. Децентрализация в Верхню Сыроватку тоже минула, обурюються люди. Есть підозра, что это сделано зумисно, так как при объединении громад в любом варианте будут перевибори. На що наша обласна голова не зможе протистояти опонентам? У цьому ж списку і багатостраждальний процес газифікації сіл Стінка і Залізняк. Добудова газогону в ці населені пункти, дякуючи бездіяльності і безграмотності нашого сільського голови, не начато по сей час. А гроші, які були виділені, можуть бути освоєні тільки до нового року, тобто вони накрились мідним тазом. Якщо громада через рік цей закон працює, якщо громада побачили, зрозуміло, що помилилися в виборі керівника громади, то вони мають право ініціювати про дострокове припинення повноважень сільського голови. Процедуру роз'яснює місцевий виборчком. У нас два варіанти законних. Один – 2/3 депутатів ми успіваємо до 15 декабря, а другий – це підписи. Ми повинні зібрати підписи, не менше ініціативна група, не менше 1079, потому что за голову сельской рады проголосовали в 2015 году 1078 человек. Должно быть не меньше. 5 дней на то, чтобы потом проверить эти списки. И только после этого отправляется вся эта документация до ЦВК. На громадських зборах одноголосно ухвалюють рішення про недовіру. Тепер люди хочуть прийти на сесію сільської ради, щоб переконати депутатів підтримати їх народну ініціативу і прибрати сільського голову з посади. Щодо газифікації, єдиним шансом лишається передати ті кошти, що прийшли з держбюджету, у розпорядження районного управління капітального будівництва, аби завершити прокладення газогону в Стінках і Залізняку. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Львівське сміття дісталося Сумщини. 4 вантажівки незаконно вивантажили у Роменському районі. Поліція відкрила кримінальне провадження та почала досудове розслідування.
Операційний блок в Сумській обласній дитячій лікарні – нині зразок для всієї України. Три найсучасніших операційних – хірургічне обладнання, ремонт. В яких умовах лікуватимуться діти з усієї області, побачили кореспонденти телеканалу АТВ. Як виглядав раніше операційний блок Сумської обласної дитячої лікарні на Веретенівці, тепер нагадуватимуть лише старі фото з архіву. Благодаря підтримці адміністрації області і благотворительному фонду «Технологія» було прийнято рішення о реконструкції і модернізації операційного блоку хірургічного відділення Сумської обласної дитячої лікарні. Перший етап кардинального перепланування і реконструкції оперблоку розпочали навесні 2016-го. І вже у серпні журналістам представили результати – першу планову операційну. Так, благодійний фонд «Технологія» вже кілька років поспіль планомірно виконує свій соціальний проєкт – оновлення відділень у дитячих лікарнях. Це тільки перший наш крок, і ми будемо і далі рухатися в цьому напрямку. Це перша половинка. У нас є план, у нас є бюджет на це, виділені кошти. Ми повністю закінчимо це відділення. Нині медики дитячої обласної лікарні з гордістю показують свій тепер уже цілком оновлений хірургічний блок серця усього відділення. Його керівник В'ячеслав Овечкін 40 років за хірургічним столом зі скальпелем в руках. Не приховує, нові умови роботи додають оптимізму і бажання працювати. Хочеться працювати. І, звісно, ми вже в цій операційній вже 2 місяці працюємо, як нам здали. І заходиш, і операційні сестри, і хірурги. Ну, понимаете, такое получает удовольствие, что хочется не уходить с этого зала. Хочется оставаться и работать, работать. Это очень важно. И психологически, я помню, лет 20 назад была такая эпопея, чтобы музыку включать в операционную, чтобы поднять дух хирурга. Мы сегодня в такой операционной, так тут даже не надо никакой музыки. Тут все играет, те же самые лампы играют, те же самые столы. Керівник лікарні, сам практикуючий хірург, говорить, за досвідом, як облаштувати оперблок, їздили до харківських колег. Та завдяки благодійникам у Сумах нині зразок для всієї України. Ми почали в апрелі місяці з другої половини і закінчили буквально 2 тижні назад. З адміністрацією області, з обласним совєтом і з благотворительним фондом «Технологія». Тому що все те, що вони вкладають в здоров'я дітей, це найцінніше те, що у нас є. Ургентна операційна. В центрі багатофункціональний операційний стіл-трансформер «Мрія хірурга». Він зручний при складних операціях на внутрішніх органах і при корекції вроджених вад розвитку дитини. Тепер мають і лапароскопічну операційну для малоінвазивних операцій через мікророзрізи. Відмінні умови і для персоналу. У хірургії обласної дитячої лікарні виконують щороку понад 2500 складних операцій. Новий наркозний апарат, вакуумне обладнання, кисневі трубопроводи – це додаткові можливості для майстерності. Літ 5 назад, взагалі, ми і покупали год назад лампи з москвича. Зараз ми маємо такі лампи, які хірург в час операції може знайти точку, яку йому треба. От тут стерильна ручка вставляється, акумулятор включаємо і він освіщає. Тобто хірург не прекращает операцию. Это очень важно, потому что доли секунды важны во время операции, тем паче у маленького ребеночка. Важлива співпраця влади і бізнесу, завдяки якій створили для дітей Сумщини відділення європейського рівня. Це приклад взаємодії, співпраці бізнесу і влади, і дійсно дотримання слова, яке було дано благодійниками, зокрема акціонерним товариством «Технологія», керівником якої є Володимир Заєць. Я хочу від усіх медиків області подякувати йому за ту співпрацю, за ту посильну допомогу, яку вони надають не лише в Сумську обласну дитячу клінічну лікарню, а й в інші заклади області. 2,5 мільйони фактично гривень було витрачено на ремонтні роботи технологією, і 3 мільйони було додатково на ці цілі виділено з обласного бюджету. На сьогодні вже тендерні процедури завершені, і ми ось на днях чекаємо поставки цього обладнання в цей новий операційний блок. Нам виділили обласним совєтом 3 мільйони гривень для медицинського обладнання. Нам виділила обласна державна адміністрація гроші для покупки переносного рентгенапарата. Нам виділені гроші для приобретення в операційну діатермокоагуляторів, 6 електроотсосів, 2 операційних ще ламп. Поряд із оновленим оперблоком ще по-старому виглядає відділення анестезіології та реанімації. Також оновлення медики чекають і тут. Для благодійного фонду «Технологія» це вже запланований проєкт року 2017. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ.
Покликання серця, стан душі, справа життя. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день волонтера. Того, хто витрачає власні ресурси, час та сили задля допомоги іншим. Про людей, які докладають максимум зусиль в тилу задля перемог українців на передовій. Далі. Сотні відремонтованих машин, тонни продуктів харчування та речей для бійців української армії. Віталій Олещенко спробував себе і в політиці, і в бізнесі. А 2 роки тому почав писати нову сторінку свого життя. У 2014 году начал сначала с печек, потихоньку сам. Когда я понял, что если в коллективе нас будет больше, мы сделаем больше, я смогу организовать людей, люди смогут мне помогать, я помогать людям. Ну, мы начали уже объединяться, и больше нас людей, и больше начали делать. Уже начали ездить, это конец 2014 года, начали ездить на фронт. Я считаю, что никогда не поздно стать волонтером. Всегда можно, и сейчас можно прямо прийти і стати волонтером. Все це має бути від душі. Віддавати необхідне для потреб українських військових 2 роки тому почала і пані Валентина. Сьогодні вона – частина сумського бабського батальйону «Тил». Її тендітні руки щоденно готують на передову одяг, маскувальні сітки, продукти. Це в серці, це в голові, ми не можемо інакше. Встаєш зранку, ой, і там болить, і там болить, і там болить, гляну. Ні, треба йти. І йдеш. Кожного ранку в 5:30 слухаю польову почту, плачу, а зранку встаю і йду. І всі ми так, всі. Нас десь 60 жінок таких, що ходять кожного дня. І всі так реагують, всі абсолютно. Так що ми з хлопцями. Один з тих, хто першим почав активно допомагати українським бійцям на Сході, був Андрій Букін. Після року волонтерської роботи і десятків поїздок в зону АТО чоловік вирішив піти у добровольці. Коли я відчув, що це стало неактуальним, ну, особисто для мене, і якби я не приношу вже стільки користі, скільки приносив на позиціях волонтера, я пішов добровольцем в батальйон Ключицького і відслужив там рік. Волонтерський рух – це така спонтанна річ, яка виникає з середини душі людини. І, безумовно, волонтерський рух почався з Майдану. Тому, якби, безумовно, в 2013-2014 році, те, що відбувалося з фронтом, це наслідки Майдану. Відповідно, перші волонтери, вони з'явились на Майдані і потім вони просто зареанізувались. Великий потужний рух, який там діє і до сьогодні. У Міжнародний день волонтера в Сумській філармонії вітають тих, хто став для української армії справжнім порятунком. Волонтер – це не просто людина, яка на доброчинній основі комусь щось допомагає, а волонтер, який в важкий час став робити більше, ніж зобов'язує повсякденне життя. Самі волонтери кажуть, пишаються своєю роботою і людьми, чия небайдужість дозволяє їм робити важливу справу. Віддавати завжди добре, від цього отримуєш велике задоволення. Життя волонтерського руху – це початок створення громадянського суспільства. От яскравий тому приклад. Анатолій Кравченко, Максим Качов, Сергій Метенко, АТВ. Особливий день зустріли особливо. Родинам Білопільщини, в яких виховуються діти з вадами розвитку, агрофірма «Вікторія» зробила незвичайний подарунок – фотосесію із відомим фотомайстром Наталією Кармазіною. Враження батьків і малечі в нашому наступному сюжеті. Підтримку аграріїв ці родини відчувають постійно. Цього разу до традиційних солодких подарунків додався сюрприз. Усміхнені, яскраво вбрані родини особливої малечі готуються постати перед об'єктивом фотокамери. На згадку про цей день усі учасники фотосесії отримують альбоми із зображенням найдорожчих серцю людей. Ми тут недовго живемо. Це, на мою пам'ять, перший такий захід. Ми дуже вдячні тим людям, які підтримують наші сім'ї з такими тяжелими дітьми. Такі проекти з дітками-інвалідами, то обов'язково соглашатися, тому що це і для сім'ї це об'єднує. Враження просто переповнюють. Перший раз працюємо із фотографом, справжнім художнім. От діти дійсно зрозуміли, що вони не просто рівні серед рівних дітей з усіма, а вони відчули себе просто зірками сьогодні, найкращими, улюбленцями такими. Ми дуже задоволені, дякуємо Сергію Миколаєвичу за таку чудову фотосесію.
Це найкращий подарунок. У Лариси Колесник дві доньки. Як і більшість дівчат, вони мріють про образ моделі. Тож фотосесії чекали з нетерпінням. Дочка у нас Олександра, вона дитина-інвалід, але вона спілкується з дітьми. Вона любить співати, танцювати. Дітки нічим не відрізняються. І важливо, щоб їх сприймали такими, які вони є. Тимі Рязівка, Зоряне, Жолобок, Сушиліно. У фотосвяті взяли участь всі населені пункти Миколаївської селищної ради, а також село Павлівка. Це була ідея нашого директора Сергія Миколаївича. Це і поклик його душі, я так зрозуміла, це поклик душі. Він весь час в пошуку і він цікавиться новинками і хоче втілювати, щоб не тільки такі проекти були доступні для дітей міста, для дітей, які живуть в місті Суми, де більш можливості. Тижнем раніше у Сумах відкрилася фотовиставка «Де живе душа твоя» відомого фотомайстра Наталі Кармазіної. Тоді серця і обличчя світу відкрили батьки сумської малечі. Гендиректор агрофірми Вікторія вирішив, сільські діти теж заслуговують на такий подарунок. Сергій Ніколаєвич Бондаренко загорівся. Він, коли побачив вот эту підготовку к мероприятию, которая была 29 ноября, он сказал: "Я такое тоже хочу своим". Эти люди смотрят такими глазами, что ты понимаешь, что получаешь больше, чем даешь. На самом деле так и есть. То есть я от того, что они даже могут ничего не говорить, но они так смотрят, что мне достаточно, я счастлива, меня переполняет энергия, и я продолжаю работать. Спалахи фотокамери впродовж цього дня. Ці миті родини пам'ятатимуть довго. Вони не потребують співчуття, а лише гідного ставлення до себе. Натхненними і радісними такими були сьогодні і залишаться назавжди на світлинах. Особливі фотоальбоми особливим сім'ям мають вручити до Дня Святого Миколая. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди від моєї колеги. А з вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.